19 на годиннику в ефірі «Я Поділля», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. 5 нових тролейбусів на автономному ходу курсують вулицями Хмельницького за новим тролейбусним маршрутом. Про це Суспільному розповів директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Нові тролейбуси курсують від кінцевої зупинки «Катіон» у південно-західному мікрорайоні до мікрорайону Ракове. За словами водія одного з тролейбусів, що вийшов на новий маршрут Григорія Мазура, транспорт курсує з інтервалом у 15 хвилин. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. Нові тролейбуси курсують за маршрутом під номером 4 через мікрорайон Дубове повз обласну лікарню. На зупинці ринок Дубове зайшов пасажир Олег Хліпчинський, розповідає, через центр міста їхати на 40 хвилин довше. На Раково трансформаторний завод, оце сполучення, сюдою їде 15 хвилин, тудою через город треба їхати майже годину. Чоловік додає, до цього діставався маршруткою під номером 25 та чекав на транспорт, аби дістатись на роботу. Додає, бувало майже годину. Користуюся цим маршрутом 3 роки. Виходить до того, що по годині стоїш, чекаєш, тупо знаєш, що він є, а його просто нема. Не доїжджає. Тобто я дуже задоволений. Олег Ліпчинський придбав проїзний квиток на місяць за 130 гривень. 18 років працює кондукторкою Раїса Попова. Каже, пасажирів мало, бо не усі знають про новий маршрут. Зранку за 2 оберти я продала 56 талонів. Я вважаю, що це, звісно, мало, але сьогодні перший день, то як для першого дня це непогано. Дуже багато питають, куди їде, як, з яким інтервалом. Продовж маршрута сідають. Я не хочу сказати, що в Дубово. І в Дубово сідали, особливо зранку, і в Раково. Ще просто люди не знають, який маршрут, куди прямує. Тому що все попереду. Їздила на роботу до мікрорайону Дубове Леся Антонюк. Каже, чекала, що з'явиться цей маршрут. Я взагалі в Ракову живу. Маршрут дуже потрібен, тому що практично 25-й дуже погано ходить. Він один час, якщо є, то це дуже добре. Ми давно чекали цього маршруту. Працює 37 років водієм Григорій Мазур. Каже, їздив до цього на старому тролейбусі. Новий – зручніший. Ну, 19 я працював, зараз прийшов сюди на 45, на ЗІВ працював, на Юмзіках їздив. Звісно, це удобний, він більш комфортніший, більша кабіна, все прибори, м'якше йде. Все для водителя хороше. За зміну водію потрібно вийти з кабіни 8 разів, аби струмоприймачі прикріпити до контактної мережі після того, як їх опускають, коли тролейбус їде, де немає тролейбусних ліній. Я от 4 роки роблю це, то кожні 2 рази. Тільки, щоб їду сюди, знімаю останній час. І потім назад знімаю тут, за зерно. Зняв вже і на бібліотеці вже ставлю назад. Незручно виходити чи вже звикли? Куди дінемось? Мусимо, бо іначе нічого не буде. Іначе десь за границями там є вже, що самі сюди пройдуть там все. А в нас ще поки не дійшли до того. Григорій Мазур додає, транспорт курсує з інтервалом у 15-20 хвилин. Директор Хмельницького міського комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук розповів, в такому тролейбусі 105 пасажирських місць. Тролейбуси, звичайно, не такі, як усі. Візуально то вони похожі, але цей тролейбус має можливість їхати до 20 кілометрів без контактної мережі. В такому тролейбусі, як і звичайному базовому, 105 пасажирських місць. Тобто сидячими, стоячими 105 чоловік може спокійно їхати. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. 3 лютого в усіх школах Хмельницького призупинять навчальний процес через підвищення рівня захворюваності учнів на грип та гострі респіраторні інфекції. Про це Суспільному розповіла виконуюча обов'язки директора міського департаменту освіти Світлана Губай. За її словами, виняток – приватні освітні заклади та Хмельницька загальноосвітня санаторна школа-інтернат номер 2. Нагадаю, 186 закладів загальної середньої освіти Хмельниччини у 26 адміністративно-територіальних одиницях призупинили освіту. Освітній процес через карантин. Про це каже директор Хмельницького обласного департаменту освіти і науки Олег Фасоля. У серпні цього року відбудуться тактичні навчання резервістів бригади територіальної оборони Хмельниччини. Про це розповів її командир, полковник Ігор Бугун. За його словами, триватимуть навчання 10 днів. Наразі відбулись збори активу бригади територіальної оборони області. Перша головна задача – це проінформувати актив
Це зібралися резервісти оргядра, які повинні нам допомогти в інформаційному просторі, тобто довести до населення о тому, що такий захід буде проходити. По-друге, це головна, що мета – це людський ресурс, що вони повинні попрацювати з людьми, як активісти, як волонтери, з метою того, щоб прийти, тому що ми приходимо, будемо приглашати людей. От. І по-третє, це нам обов'язково необхідно знайти місця розташування для підрозділ територіальної оборони. Ці тактичні навчання будуть проходити на протязі 10 днів. Мета їх – це набуття спроможності дій підрозділів при виконанні тактичних навчань, які будуть поставлені відповідно керівниками наших навчань. Нагадаю, бригада територіальної оборони – це кадровий підрозділ Збройних сил України, який формується за рахунок добровольців та патріотично налаштованих громадян. Бригада виконуватиме завдання, пов'язані з охороною та обороною стратегічних державних об'єктів, протидиверсійною діяльністю або використовуватися для прикриття державного кордону. Легкоатлетка Марина Бех-Романчук здобула золото на турнірі етапу серії щорічного закритого світового туру та встановила кращий результат сезону у стрибках в довжину. Про це розповів тренер спортсменки Вадим Крушинський. Змагання відбуваються у Німеччині. До останньої, третьої спроби Марина Бех-Романчук посідала останнє місце у турнірній таблиці. У двох перших стрибках результат легкоатлетки не зарахували через заступ. Зараз ви бачите, як спортсменка виконала третю спробу – стрибок на 6 метрів 92 сантиметри та встановила особистий рекорд у стрибках в довжину в приміщенні. 60 учасників бере участь у змаганнях з гирьового спорту у Хмельницькому. Одразу відбуваються відкритий чемпіонат міста Хмельницького серед юнаків та чемпіонат області серед дорослих. Про це розповів голова осередку Союзу гирьового спорту в Хмельницькій області Полміра Квіквінія. Хто змагався у перший день, дивіться далі у сюжеті. В'ячеслав Рудницький щойно завершив вправу. Результатом задоволений. Чоловік каже, на змагання приїхав з Кам'янця-Подільського. Сьогодні підняв гирі 45 разів. Це далеко від рекорду. Після Нового року не займався, трошки була перерва. Ну, досить непогано, як для початку змагального періоду. Шанси досить непогані. Як я один учасник, який в своїй ваговій категорії виступаю по гірях 32 кілограми, то вважаю, що в мене шанси досить непогані вибороти золото. Серед учасників змагань – дівчата. Олена Лавська здобувати перемогу в Хмельницькому приїхала з Дунаївців. Займаюся півроку, готуюся три рази в тиждень. Подобається займатися, ніколи не пізно себе розвивати і йти вперед. До своїх перших змагань з гирьового спорту готується 11-річний Ярослав Стаховський. Цим видом спорту хлопець займається лише місяць. До чемпіонату готувався ретельно. Було дуже багато тренувань. Я дуже хотів попасти на ці змагання, щоб виграти ці змагання. Зараз я піднімаю 6 кілограм, а деколи я піднімаю 8. Дуже хочу перемогти. Протягом двох днів за звання переможців змагатимуться 60 учасників з Хмельниччини. Діти з Дунаєвець до нас приїхали, з Теофіполя приїхали і також з Макова. А всі останні там є з Кам'янця, з Городка, з Полонного. Діти виступають від 9 років, ну є від 9 до 18, ну йде по вікових групах. Дівчата в основному з Теофіполя і з Макова. Одночасно відбуваються відкритий чемпіонат міста Хмельницького серед юнаків та чемпіонат області серед дорослих з гирьового спорту. Юнаки відбираються на чемпіонат України, який відбудеться 5 травня у Полтаві. А дорослі відбираються на чемпіонат України 26 березня, який відбудеться в місті Житомирі. Це проходить відбір, відбираються кращі спортсмени, щоб представляти Хмельницьку область на Україні. Ті, хто здобуде перемогу на чемпіонаті України, змагатимуться на європейській першості. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація випуску. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!